Єдиний шлях для збереження української державності – це опір колонізації. Цитата з резолюції 11-го з'їзду об'єднання «Самопоміч», який відбувся днями у Києві. В ефірі «Народний вибір». Вітаю команду «Самопомочі» Хмельниччини. На з'їзді очолив голова фракції Олександр Драган. Здравствуйте. Вітаю. З вами поговоримо про деталі і завдання з'їзду. Тож, пане Олександре, кого делегувала «Самопоміч» на з'їзд від Хмельниччини? Ну, в з'їзді від Хмельницької області взяли участь 18 представників. Це представники районних первинних організацій, представники депутатського корпусу від об'єднання «Самопоміч» у Хмельницькій області. І я скажу, що ми, організація є своєрідна, тому що в нас не стояла мета, коли ми формувалися в Хмельницькій області, повністю закрити нашими осередками всю територію області. І на сьогоднішній день у нас не в всіх районах є осередки, але там, де вони є, ми впевнені в цих людях, ми задоволені цими людьми, і це ефективні, якісні, а саме головне, порядні люди. І саме вони брали участь у черговому 11-му з'їзді нашої партії. Яка основна мета цього з'їзду була? Ну, мета – це звіт один перед одним, звіт перед суспільством. Ви знаєте, що ті фракції, які сьогодні є в органах місцевого самоврядування, в обласних радах, в місцевих радах – це велика відповідальність. І є така необхідність час до часу дивитися один одному у вічі, спитати в місцевих осередків, що робить фракція у Верховній Раді, сказати лідеру, як йому живеться на своєму місці праці і на чолі партії. І це дуже корисна річ. І скажу, що з'їзди об'єднання «Самопоміч» дуже якісно відрізняються від такого, знаєте, уяви про партійний з'їзд, тому що це не є з'їзд однієї особи, це не є півгодинні промови і оплески після кожного речення. Це дуже такий демократичний європейський формат, це панельні дискусії, це запитання через СМС, через онлайн-трансляцію на екрані, це спілкування з представниками місцевих осередків з території всієї України. І він більш має такий навчально-пізнавальний характер, ніж просто там партійні доповіді, доклади, гримання по трибунах і пафосні промови. У нас це все відсутнє, і мене дуже тішить, що я є членом саме такої організації. Дозволю собі процитувати лідера вашої партії Андрія Садового. АТО необхідно офіційно визнати війною. Торгувати з ворогом – це зрада національних інтересів. Чи завжди ви і ваші партійці розділяють думки лідера? Ну, звичайно, якщо ми є в одній команді, якщо ми є в одній організації, нас ніхто сюди не примушував іти. Всі прийшли сюди за покликом серця, і от ми задали за нашу область. Я приємно констатую, що ми не втратили жодного бойового штика, жодного члена партії чи жодного депутата якоїсь ради, який би відійшов від нас або мав би якісь інші думки щодо нашої діяльності. І лідер – це завжди найбільша відповідальність. На нього падає найбільший тягар, і ми це бачимо, як сьогодні система, яку назвали наші представники колонізаторською, дуже не сприяє його діяльності на його місці праці, які різні обставини чиняться для перешкоди ефективного розвитку одного з найбільших міст в Україні. І він тримає гідно цей удар, він декларує чітко свою позицію, він не говорить те, що би хотілося чути, він не говорить і не робить, саме головне, популістичних речей, а говорить правду. Вона жорстока, вона не всім подобається. Вона гірка, я би навіть сказав. Але вона сьогодні дуже необхідна. Це те, що нам сьогодні дуже бракує. Тому що ми мусимо визнати, що у нас третій рік іде війна за незалежність з Росією. Ми мусимо визнати, що ми на площі і в Хмельницькому, в тому числі, стоїмо на коліна перед учасниками війни, а не АТО. Ми мусимо визнати, що ці території є сьогодні окупованими чужими військами. В даному випадку військами Російської Федерації. Там вже практично немає ополченців і місцевих мешканців, а добре навчені, спеціалізовані війська, однієї з найбільших і наймогутніших армій світу, завоювали частину нашої території. Не дивлячись на це, ми з цими територіями ведемо торгівлю. Ми з української держави, яка сьогодні не окупована, постачаємо туди свинець, порох, метал. Вони там виливають кулі з цих речовин. Потім ми оплакуємо тут наших героїв, які вбиті від тих куль, які доставлені туди. Підприємства, які належать олігархам, сплачують податки. І ті податки йдуть на заробітну платню найманцям, окупантам. І я радий, що лідер, не дивлячись на свою державницьку позицію, на відповідальність, яка в нього є сьогодні перед містом, говорить це правдиво і щиро.
І я вам скажу більше, що так, члени нашої фракції Верховної Ради, наші партійці підтримують людей, які сьогодні блокують торгівлю з окупованими територіями. Але вони долучилися, вони не є організаторами цього дійства, вони долучилися до цього процесу, організували його люди. Якщо сьогодні взяти соціологічні опитування, то найбільшу підтримку, блокаду, підтримку здійснюють люди Західної України, традиційно патріотично налаштовані люди, і люди прифронтових зон, які бачать цей безпреділ, перепрошую, який там твориться, які бачать, які товари заходять на окуповану територію, які знають, що від цих товарів, від продажу їх або переробки їх будуть там сплачені податки. І це люди, і військові, які це все бачать, які супроводжують конвої до лінії розмежування. Вони почали цю блокаду. Наші небайдужі депутати Верховної Ради долучилися до цього процесу і стараються їх підтримати морально, психологічно і організаційно. І вони також сьогодні користуються великою підтримкою і мають великий авторитет серед навіть тих військових і відставників, які є сьогодні на цих блокпостах, які сьогодні блокують постачу туди товарів. І лідер партії так само не висловлює думку свою особисто, чи якусь партійно-кон'юнктурну думку. Він висловлює сьогодні думку більшості тверезомислячих, здоровомислячих людей в Україні. І то, що сьогодні інформаційний простір старається її спотворити, то, що інформаційний простір сьогодні наповнений різними ботами і різними темниками, які забороняють цю тему або стараються подати цю тему в іншому руслі, і багато людей мають іншу думку, вони мають на це право. Але наша позиція є такою, і ми її будемо відстоювати. І мені приємно, що наші депутати у Верховній Раді говорять це правдиво, щиро, що нам треба визнати на рівні законодавчому окуповані території, які є сьогодні окупованими. Нам треба визнати, що в нас є війна, тому що прийде час, і нам треба буде людей, які звідти повернуться, визнавати учасниками війни за українську незалежність. Він обов'язково прийде, і перемога прийде обов'язково. Але це буде зовсім інший рівень відношення до ветеранів війни за незалежність і до учасників АТО. Пане Олександре, у резолюції, прийнятій на з'їзді, йдеться про те, що Україна стоїть перед загрозою колонізації з боку Росії і не лише через збройну агресію. Які ще загрози вбачає Самопоміч? Найстрашніше – це внутрішня колонізація. Ми ж бачимо, що система, деспотична система, система, яка будується на східній традиції управління державою, сьогодні в повній мірі намагається себе реанімувати і управляти в такий спосіб нашою державною. Інклюзивні методи управління сьогодні реставруються, відроджуються і намагаються в такий спосіб здійснювати державне управління. І найстрашніше є колонізація внутрішня, тому що ми собі можемо тільки уявляти з вами, як прості мешканці, наскільки зараз є багато представників спецслужб не нашої держави на території України, яку вони здійснюють діяльність, наскільки сьогодні інформаційний простір України є не українським. Я не говорю зараз про гуманітарну складову, я говорю про складову психологічну, інтелектуальну, як це все робиться тонко, досконало. Візьмімо власників каналів, ми ж всі знаємо, це всі є публічні речі. І сьогодні нам вливають інформацію з тих джерел, які вигідні тим людям, які є власниками каналів. І, звичайно, найбільша проблема – це побороти внутрішню колонізацію. Побороти внутрішню колонізацію в кожному в собі. Побороти в своїй обласній раді, маючи на то можливість, в своєму місті, на своїй території. І тоді ми будемо значно сильніші і переконливіші перед тою трагедією, яка стоїть перед нами вже декілька століть. Сусідів не вибирають. Так склалося. І ми тоді будемо міцніші і переконаніші перед зовнішньою колонізацією, яка сьогодні повзе невблаганно, невпинно, рухається по всіх фронтах і по тих, яких я назвав. І той фронт, який сьогодні проходить по лінії межування, і ці потяги, які їдуть туди, це також фронт. І ці потяги, які їдуть з деревиною українською, невідомо, чому саме в тому напрямку і як вони там далі, який вони рух мають. Оце є боротьба з колонізацією. То, що сьогодні ці люди мають собі мужність цьому протистояти, і то, що от недавно було намагання один з блокпостів, де хлопців просто в цинічний спосіб, представники силових структур держави, які мають захищати цю державу і мають захищати цих людей, і мають поважати тих людей, бо це люди, які перші в 2014 році, коли ще не було ні армії, ні збройних сил, вийшли захищати нашу територію,
Їх пов'язали і в тюрму кинули. 43 героїв наших. Їм не ставлять, як приклад, в школі учням. Їх не показують по телебаченню. А їх пов'язали в тюрму. Героїв України, перед якими ми маємо схиляти голови і ходити, і дякувати їм щодня. Оце є найбільша загроза, оце є та колонізація, яка з двох боків полярно, дуально на нас насувається, на нашу землю. Скажіть, будь ласка, в результаті з'їзду, які вимоги висунуто до керівництва країни? Ну, ви знаєте, що резолюція з'їзду дала таку, якби, повноваження фракції у Верховній Раді, і вони повинні домагатися через законодавчий найвищий державний орган визнати окуповані територіями окупованими територіями, не АТО, а війна, припинити цю цинічну торгівлю з окупантами, і тоді нам буде набагато простіше зробити санкції, які ми вимагаємо від цілого світу, в першу чергу по відношенню до себе, самим зробити ці санкції і проти Росії, і проти окупованих територій. І на законодавчому рівні дуже переконливо і послідовно виглядати на міжнародній арені, підкріпившись внутрішніми відповідними законодавчими актами. І такі повноваження ми надали фракції Верховній Раді з'їзду. Скажіть, будь ласка, місцеві організації об'єднання «Самопоміч» будуть брати участь в місцевих виборах, які мають бути 30 квітня? Було відповідне рішення на з'їзді? Так, рішення відповідне було. Участь у виборах до об'єднаних територіальних громад ми брати будемо, де в нас є відповідні осередки. На території Хмельницької області, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, там, де об'єднані громади нові були створені, у нас ще представництв немає, але ми роботу і спілкування з людьми, яким цікаві наші ідеї, які готові розділяти наш світогляд і наші погляди, ми працюємо, а на території інших об'єднаних територіальних громад ми участь брати, звичайно, будемо на території України. Єдине, що би хотілося також за декілька років сказати, що дуже повільно йде цей процес об'єднання цих громад. Дуже велике бажання є виконавчої влади в Києві знову повернути ту частину податків, які було на місця віддано. І бачаємо в цьому також дуже велику загрозу, тому що для того, щоб розвиватися, повинна розвиватися особистість, громада, родина, кожна людина, а не декілька сімей в Україні. І я думаю, що якийсь страх перед формуванням цих громад, якийсь страх, комплекс перед тим, щоб надати їм кошти, щоб дати їм можливість самореалізовуватись, самоорганізовуватися, це також частина тої колонізації, про яку ми з вами говорили в попередньому питанні. А от ваш колега з Верховної Ради, народний депутат Роман Семенуха, заявив на з'їзді, що Верховна Рада має звільнити міських та селищних голів від рабства та приниження і повернути їм повноваження. Чи ви погоджуєтесь з такою позицією? От я щойно про це сказав, і я думаю, це також одне з рішень резолюції, про яке я не задав попередньо, про те, щоб не призупиняти процес децентралізації, не призупиняти процес залишення великої частини акцизних зборів і інших податків на місцях, на розвиток громад, і не намагатися у всякий спосіб централізувати, повертатися до старих методів управління, тоталітарних, посткомуністичних, постколоніальних методів управління державою. Які основні завдання для подальшої роботи фракції ви для себе виокремили після з'їзду? В обласній раді. Так, в обласній раді. Ну, ми і зразу це декларували, і робили це на протязі року нашої діяльності, і це будемо робити зараз ще з більшою інтенсивністю. Це тяжка робота, це тяжке вивчення питань, це вникнення в сутність питань, які виносяться на обласну раду. Це глибокий розбір бюджету, який от виноситься навіть на найближчу сесію. Це критичне відношення до представників, до делегатів, які претендують на те, щоб очолити обласні комунальні заклади. Бо тільки критичне мислення може дати розвиток якийсь. Якась певна творча деструкція, якої так нам сьогодні бракує, може стимулювати людей і керівників до ефективності, до сучасного менеджменту державного, до сучасного управління державою. І ми намагаємося це і своїм прикладом, і ставимо такі вимоги в першу чергу перед собою, а пізніше привносимо ці ідеї і в обласну раду, і до керівництва обласної ради, і хотілося б і до керівництва обласної державної адміністрації, щоб саме такі методи були домінуючими в державному управлінні на території Хмельницької області. 23 березня буде обласна сесія, вже почалась підготовка. Як відбувається цей процес? Ну, процес відбувається, як завжди, з бажанням
робити його мінімально публічним, з бажанням робити його таким закритим, щоб на процес прийняття рішень мало якомога менше людей можливість впливати. Це чиї бажання ви зараз озвучуєте? Я зараз говорю про виконавчу владу в першу чергу, можливо, про керівництво обласної ради, тому що, для прикладу, була колегія обласної державної адміністрації, де обговорювалися питання обласного бюджету, який виноситься на сесію обласної ради. Мені дивно, не було запрошено жодного голови фракції, жодного голови комісії від обласної ради, був тільки голова обласної ради. Ну, я думаю, що йому би було, він би себе відчував більш впевнено і більш переконливо і по-представницьки, якщо би він долучив до роботи голів комісії, для прикладу, голів фракції. Я вважаю сьогоднішній склад обласної ради дуже якісним і ефективним. Я от проаналізував собі недавно, вже рік познайомилася з людьми. У нас є дуже сильні люди, фахово, які розбираються в тій чи іншій галузі, не тільки в нашій фракції. Мова ж не про це, мова про розвиток. Тим не менше, нас не допустили до процесу прийняття того рішення. Так само, як ми подавали від більшість фракцій обласної ради, подали звернення до голови обласної державної адміністрації, включити по одному представнику від фракції у роботу комісію по розподілу коштів фонду регіонального розвитку. Нам прийшла відписка, що це повноваження обласної державної адміністрації, і нас проігноровано в цьому процесі. Тому я говорю зараз про такий, знаєте, бажання інклюзивного методу управління і небажання радитись, небажання виносити в публічну площину розподіл коштів обласного бюджету. А що це за кошти? А це кошти платників податків. Це кошти наших виборців. Це кошти людей, які за нас, нам делегували якісь повноваження. І ці люди потім скажуть, як ти, той чи інший шановний депутат, впливав на процес прийняття рішення. А ми скажемо, ніяк, бо нас нікуди не запросили. Нас запросили на сесію і хотіли, щоб ми тиснули кнопки. Ну так не буде. Ну, люди, які це роблять, повинні розуміти, що так не буде. Є покоління нове людей, є ідеологія політичної сили, які є, є переконання певних людей, є досвід дуже великий певних людей, які розуміють, куди, в якому напрямку повинні скеровуватися кошти із фонду регіонального розвитку, із обласного бюджету, і вільні лишки. Повинна бути пріоритетність, якої ми постійно домагаємося, якої, на жаль, не можемо домогтися. Повинен бути здоровий глузд і розуміє, чому на той район, чи на той чи інший комунальний заклад, чи на той чи інший структурний підрозділ йде фінансування з обласного бюджету. І саме основне, що повинна бути публічність. Ми будемо домагатися, щоб в лікарнях вивішували списки ліків, які закуповуються за кошти обласного бюджету, і списки людей, які отримали ці ліки. Цього немає зараз. Люди в більшості своїх випадків ліки купляють в аптеці. Ми не є прихильниками починати довгобуд черговий, мова йде про обласну дитячу лікарню, де незрозуміла кінцева мета, незрозумілі терміни виконання, незрозумілі кошториси. А вже зараз виділяється значна сума для початку цих робіт. Ну, це трошечки неправильно з точки зору. Навіть я хочу, щоб була обласна лікарня, батько двох малолітніх дітей, я є, на жаль, відвідувачем цього закладу. Але я хочу, щоб створені були максимальні умови на тій базі, яка є. Бо якщо ми почнемо зараз велике капіталовкладення в будівництво нового корпусу, то цей, який є, дуже недосконалий, не переповнений, говоримо відверто, не з найновішим обладнанням і апаратурою, він вже нічого не отримує, бо декілька років підряд ми будемо інвестувати в будівництво приміщення. Якщо б ми тут мали матеріальну базу досконалу, мали апаратуру, діагностичну в першу чергу, мали інфраструктуру, і бачимо, що нам цього недостатньо, що вона переповнена, що люди з області сюди звертаються, тоді окей. І ми розуміємо, що ми зможемо залучити і європейські кошти, і кошти з державного бюджету, і ми зможемо провести відкриті тендери, хто буде виконавцем цих робіт. Тоді ми готові це підтримати. Ну, не можна приймати спонтанні і практично одноосібні там рішення декількох людей про початок будівництва вартістю 400 мільйонів гривень. Якщо вже брати зовсім по закону, то такі будівництва повинні проходити процедуру міжнародних тендерів. Ці проєктні кошторисні документи повинні перекладені бути на англійську мову і виставлені на сайти з міжнародних тендерних організацій. І це має бути прозорий тендер. Хто буде цим підрядником, ми цього розуміння поки що не маємо. Тому при всій любові до медицини, до дитячої медицини, ми будемо аналізувати і давати тверезу оцінку тій ситуації, яка в цьому складається. Так само ми будемо аналізувати кошти і на закупівлю ліків, і на капітальні інші видатки. І будемо про це, наша єдина можливість, наша єдина сила – це говорити про це відверто і публічно людям.
Що ж, наш відведений нам час уже добіг кінця. Я дуже дякую, пане Олександре, що ви завітали і поділилися думками. Шановні глядачі, ви дивилися «Народний вибір». Нехай вам щастить!